Допомоги фінансової і моральної вимагають студенти у ЄС. Виходять на протести. В умовах локдауну ті, хто розраховував на підробітки, ледь зводять кінці з кінцями і не в змозі покрити витрати на навчання. Про проблеми європейського студентства – Олена Абрамович. Брюссель, площа мучеників – це символічне місце. Місцеві студенти обрали, аби розповісти, в яких нестерпних умовах опинилися через коронакризу. Я втратила свою студентську роботу. Мої батьки дають мені 20 євро на тиждень. Це максимальна підйомна сума для них. У певні дні мені доводиться відмовлятися від їжі, щоб зберегти харчі для наступного тижня. Мій батько втратив роботу через коронавірус. Наша фінансова ситуація стала дуже складною. І попри невелику стипендію, яку я отримую від навчального закладу, я не знаю, як далі фінансувати своє навчання. Кожен по черзі зачитує своє свідчення. Можливо, такі умови для українського студента і не звучать шокуюче, та європейці до такого не звикли. У мене вже були випадки, коли я був змушений позичати в друзів гроші на їжу. Я не можу піти нормально погуляти. Я змушений постійно сидіти вдома, бо маючи 2 євро в кишені, багато не зробиш. У моєї мами 2 студентів, тож це чималі витрати щомісяця. Брат вступив до хорошого університету, я була після нього. І для мене вже не вистачило фінансів на той заклад, де я хотіла вчитись. Демонстранти підготували документ звернення до Міністерства освіти. Зібрали понад 5 тисяч підписів. Основні вимоги – зробити проїзд безкоштовним, субсидіювати студентське житло і встановити ліміти на навчальні витрати. Вартість вступу необхідно знизити, щоб вища освіта була доступна кожному. До того ж, ціла низка закладів бере додаткову плату за бібліотеку, копії і так далі. Іноді це доходить до 700 євро, і це нереально великі суми на додаток до вступної вартості. Вартість навчання у Бельгії не така вже й висока, порівняно з іншими європейськими країнами. Зазвичай це усього кілька сотень євро на рік. Та в умовах коронакризи навіть такі суми стали обтяжливими для багатьох молодих людей. Ще більше обурення лунає у Франції. Там рахунки за навчання значно вищі. В особливо скрутному становищі опинились іноземні студенти. Їм і платити доводиться більше, і соціального життя – жодного через локдаун. Я собі не так усе це уявляла. Вважала, буде студентське соціальне життя, натомість я опинилася у цій кімнаті 20 квадратних метрів, наодинці з комп'ютером, далеко від сім'ї та друзів. Виходить з дому Шейма хіба раз на тиждень, аби взяти безкоштовний набір продуктів від благодійних організацій. Бо є, як і багатьом іншим, не вистачає коштів на повноцінне харчування. Про вечірки з одногрупниками не може бути й мови. Цілий день сиджу перед екраном нерухомо. У нас заняття. А потім після 6-ї вечора вже нікуди не підеш, бо комендантська година. Мусимо залишатися вдома. Через такі умови французькі студенти на демонстрації виходять не лише з проханням допомогти фінансово, а й з вимогою дозволити приходити на заняття в університет хоча б раз на тиждень. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».